Зараз дуже уважно слідкуйте за всім тим, що я буду говорити, щоб зрозуміти. Острів, де правлять Маск, Путін і Трамп. Що буде з Америкою? Білий дім стане островом міжнародних олігархів. Як же нам розглядати цей острів? Давайте розглянемо острів олігархів на основі ситкому «Острів Гіллігана». Олігархія – це острів. Аристотель знав, що олігархи з різних країн матимуть більше спільного один з одним, ніж із власним народом. Це певною мірою стосується Трампа і олігархів, яких він приведе до влади в Америці. Білий дім стане островом міжнародних олігархів. Це буде острів у сенсі віддаленості та невідомості. Нам буде важко розгледіти, чим там займаються мільярдери. Але це також і острів у сенсі ізоляції. Олігархи будуть замкнені там один з одним. То як же нам розглядати цей острів? Це серйозне питання. І стародавні греки вже висловили свою думку. Тож давайте додамо острову контури з більш м'якого джерела – американської поп-культури. Давайте розглянемо острів олігархів на основі телесеріалу-ситкому «Острів Гіллігана». Спочатку застереження. Те, що має статися в нашому світі, насправді жахливо. Без перебільшення можна сказати, що плани олігархів ставлять під загрозу життя мільйонів людей. Але, яким би темним не було зло, завжди знайдеться куточок для того, щоб висвітлити його ліхтарем сарказму. Той факт, що Путін вважає, що він повинен знищити Україну, тому що її ніколи не існувало, це зло. Але це також ідіотизм. Зло у тому, що Маск хоче втекти із землі і залишити всіх нас за бортом. Але це також і дурість. Те, що Трамп і Маск повторюють геноцидну російську пропаганду, це зло. Але це ще й принизливо. Отже, сюжет острова Гіллігана, американського ситкому 1960-х років, полягав у тому, що семеро людей, які вирушили у прогулянковий круїз, зазнали корабельної аварії, опинилися на мілині через шторм на невідомому острові. Попри те, що вони мали різне походження та різний характер, їм довелося співпрацювати для того, щоб вижити. Їхньою мрією було, звичайно, щоб повернутися додому. Природньо, на острові олігархів довелося б скоригувати вихідні положення острова Гіллігана. На острові Гіллігана всі, хто вижив, були американцями, тоді як впливові олігархи – південноафриканці або ж росіяни. Замість того, щоб спробувати знайти спосіб повернутися додому, олігархи шукають московську землю обітованну, де на них чекає нескінченне багатство, безкарність і безсмерті. Наші олігархи прив'язані один до одного, як добрі люди з острова Гіллігана, але від них не можна очікувати співпраці. Олігархії нестабільні, члени спільноти зникають. На острові Гіллігана застрягли семеро людей. Цитуючи слова пісні, це були Гіліган, шкіпер, мільйонер і його дружина, а ще кінозірка, професор і Мері Енн. На острові олігархів нескладно знайти їхніх двійників. Гіліган. Це, очевидно, Ілон Маск, південноафриканський олігарх-путініст. Популіст-путініст. В одному з епізодів острова Гіллігана росіяни стикаються з Гілліганом. Їхня реакція. Він поводиться занадто нерозумно, щоб бути нерозумним. Ідеально підходить, до речі, Ілону Маску. Гіліган – це головний герой. Той, хто зробив більше за всіх, щоб інші потрапили на острів. І той, у кого найбожевільніші мрії про майбутнє. Як і Гіліган, Маск незграбний у мові, в стосунках і усьому іншому, але водночас посідає беззаперечне центральне місце в сюжеті та житті на острові. Він ворогуватиме з усіма, але без нього не обійтися. Гіліган, звісно, викликав симпатію. В острові олігархів потрібно зробити поправку на те, що Ілон Маск – єдина людина, яка робить більше за всіх, щоб привести наш вид до вимирання. Шкіпер. Це Девід Сакс. Південноафриканський путінський венчурний капіталіст. На основі Гіллігана шкіпер означає порядок. Якщо щось виходить за межі дозволеного, шкіпер приходить на допомогу. Сакс – найвідданіший прихильник російської мрії з усіх наших персонажів.
Він повторює російську пропаганду з невблаганною точністю. Дійсно, він, здається, ретельно стежить за нами, щоб не висловити жодної думки про Росію або Україну, яку б не було б раніше опубліковано російськими державними ЗМІ. Якщо хтось на острові олігархів відхиляється від путінської лінії, він може очікувати від Сакса несмішного покарання. Мільйонер Терстон Гавел – це Пітер Тіль, американський інвестор з новозеландським громадянством, який народився в Німеччині і виріс у Південній Африці. У шоу Гавел бере із собою мільйони доларів готівкою в поїздку, яка мала бути післяобіднім круїзом. Тіль дотримується схожої думки про те, що візьме з собою, він буде багатий завжди, тому що стане безсмертним. Так само, як Терстона Гавела турбувала шалена активність Гіллігана, Тіль може бути незадоволений Маском. Якщо Гавел був у гіршому випадку егоїстом, то Тіль має філософське уявлення про необхідність конфліктів. Гавел відмовляється працювати, а Тіль спонукає інших до руйнівних дій. Дружина мільйонера Лаві Гавел – це Джеді Венс. Лаві – підпорядкований персонаж Тернстона на основі Гіллігана, так само як Венс – клієнт Тіля. Тіль привів Венса до капіталістичного багатства і профінансував його балотування в Сенат. І Лаві, і Джейді отримали шикарну освіту на Східному узбережжі, і обидва приховують своє минуле. Хоча обидва багаті та впливові, кожен із них бачить перспективи стати ще багатшими. І Лаві, і Джейді Венс марнославні щодо зовнішності і, відповідно, сміливі у виборі косметики. Рудоволоса кінозірка Джинджер Грант – це Дональд Трамп. Крім схожості у відтінку волосся, ці два персонажі мають спільні риси характеру і кар'єри. Обидва – марнославні артисти. І щоб шоу тривало, обом доводиться красуватися перед камерою. Обидва чутливі до видимості того, що вони можуть не мати великого значення для загального сюжету. Як і Джинджер, Трамп знайомий із деякими багатими людьми, згадує їхні імена. Але сам він небагатий. На острові олігархів це дуже вразливе становище. Професор. Це Володимир Путін, російський диктатор і цілком, ймовірно, найбагатша людина у світі. Коли в людей, які застрягли на острові Гіллігана, виникає проблема, вони звертаються до професора про винахід, що їх врятує. Зокрема, Джинджер звертається до нього по пораду. У професора є темний секрет. Він не настільки компетентний, як думають інші. Якби він був таким, то полагодив би човен, на якому вони припливли на острів. У Путіна теж є секрет. Він знає, що навіть нав'язуючи свою волю іншим, він підпорядковується Китаю. Він знає, що війна, яку він розпочав в Україні, це не тільки злодіяння, а й катастрофа. Він знає, що Росія, яку створює власна пропаганда, не існує. Що мрія олігархів – це кошмар. Він також знає, що сьогоднішні олігархи – це завтрашні жертви. Мері Енн – скромна фермерська дівчинка з Канзасу. Це дружина Джеді Венса Уша Венс. Мері Енн – це забутий персонаж на острові Гіллігана. Та, хто, можливо, більше, ніж здається. Вона вміє залишатися на задньому плані, але насправді володіє навичками, які бракує чоловікам, що її оточують. Зберігаючи невибагливий і нешкідливий вигляд, вона розробляє плани і збирає союзників. Цей жанр сюжету ситкому 1960-х років модифікований під олігархію 2020-х років із воєнними злочинцями, мільярдерами, фашистами, може мати певну аналітичну та прогностичну цінність. Подумайте, наприклад, про те, що сталося минулого тижня в пілотному епізоді «Острова олігархів». Якби ви думали про війну в Україні з точки зору інтересів США або будь-яких інших раціональних міркувань, вам було б важко зрозуміти фарсову участь Трампа. Але якщо уявити це як пілотний епізод «Острова олігархів», то все стає зрозумілим. Джинджер, тобто Трамп, щойно виграла вибори завдяки власній харизмі та зусиллям Гіллігана, Ілона Маска і професора Путіна. Одразу після виборів Джинджер пообіцяла прославити себе, уклавши мир між Росією та Україною протягом 24 годин. За її спиною олігархи сміються над цим. Вони дозволяють їй просуватися вперед як номінальній героїні історії. Джинджер, тобто Трамп, хоче поговорити з професором, тобто Путіним, щоб особисто отримати інструкції, але він ігнорує її.
Замість цього його державне телебачення в Росії показує серію оголених фотографій Джинджер. Поки Джинджер або ж Трамп телефонує українському президенту, ексцентричний Гілліган, тобто Ілон Маск, вихоплює у нього слухавку та краде шоу. Кіпер, тобто Сакс, пише суворі твіти про те, що потрібно прислухатися до російської позиції. Усе це щойно сталося. Майже. Мені довелося змінити тільки одну деталь. Оскільки в сюжеті «Острова олігархів» Трамп, тобто Джинджер, жінка, мені довелося об'єднати його з реальною дружиною Меланією. Оголені фотографії, якої показали на російському державному телебаченні в явній спробі принизити Трампа. Я підозрюю, що найближчими тижнями, місяцями і роками думки про епізод ситкому «Острів олігархів» точно передбачатимуть, що робитимуть ці люди. Розглянемо те, що відбувається зараз, як епізод 1 сезону 1. У Джинджер, тобто у Трампа, є ідея, що вона повинна сама ухвалювати рішення щодо членів свого кабінету. Звучить записаний сміх за кадром. Деякі американці, не залучені до російських мереж, як от Майк Помпео і Нікі Гейлі, вважають, знову сміх за кадром, що вони можуть увійти в кабінет Джинджер. Тут сміх за кадром, очевидно, нерозуміння путінської логіки острова олігархів. Ці два американці вважають, що Росія була неправа, вторгнувшись в Україну, і тому передбачувано відкидають російську південноафриканську олігархію. Шкіпер, тобто Сакс, вступає в справу із суворим твітом. Призначення Джинджер мають бути проросійськими. Джинджер відповідає своїм слухняним твітом, відмовляючись від Помпео і Гейлі. Джинджер сподівається хоча б отримати вказівки безпосередньо від професора, тобто Путіна. Джинджер стверджує, що їй вдалося додзвонитися до професора. Лунає сміх. Професор заперечує, що дзвінок мав місце. Ще більше сміху. Джинджер каже, що попросила професора не йти на ескалацію в Україні. Наступного дня Україна зазнала однієї з найбільших атак безпілотників за всю війну. Потім росіяни підірвали ще одну греблю в Україні. Ці речі сталися. Абсурдні та злочинні. І події продовжуватимуть розвиватися у тому ж дусі. Оскільки передбачуваних сюжетних ліній для першого-третього сезонів стільки тривав острів Гіллігана, і навряд чи ця група протримається довше. Це не ті події, які ще не відбулися, а ті, які найімовірніше відбудуться в межах сюжетної логіки острова олігархів. Олігархи змовляються з Джинджер про укладання мирного договору з Україною, який професор тут же порушує на приниження Джинджер. Джинджер хоче схвалення професора, тим більше, що приниження накопичується. Джинджер потрібні гроші, які є у всіх, крім неї. Щоб отримати їх, вона змушена давати виступи перед іншими. Джинджер заздрить, що Гілліган перебуває у центрі уваги. Інтереси Джинджер і мільярдерів розходяться. Вона хоче бути у центрі уваги завжди. Тоді як вони вважають, що Лаві більш довговічний клієнт. Джинджер у своєму марнославстві не до кінця усвідомлює загрозу. Однак механіка перевороту виявляється занадто складною для олігархів. Між мільйонером Гілліганом і Шкіпером розгортається боротьба за те, хто ж насправді володіє Лаві. Мері Енн рятує становище, запропонувавши витончений план піднесення Лаві і тим самим завершує третій сезон як центральна фігура. Джинджер зникає. Іронічне завершення у можливому епізоді спін-оффі Джинджер дійсно відправляють до Ростова в реальній Росії. Джинджер хоч і має жалюгідний вигляд, все ж отримує своє власне шоу. Питання можуть бути абсурдними та лякаючими водночас. Цілком можливо, що уявлення про Трампа, як про Джинджер серед інших персонажів острова олігархів, матиме більш непередбачувану цінність, ніж звична лексика. Ми відчуватимемо спокусу писати про адміністрацію Трампа і будемо схильні нормалізувати те, що відбувається, розглядаючи це в межах звичних категорій виборів, закону, громадської думки тощо. Це може бути корисно для уявлення про те, якої системи ми хочемо, але не так важливо для розуміння кліки, яку ми самі провели до влади, і яка тепер намагається правити як з космічним, так і з трагічним ефектом. Звичні концепції не можуть вмістити головні реалії того, де ми перебуваємо. Маск, який розмовляє з Трампом про призначення в патіо, або Путін, який показує по телебаченню оголену дружину Трампа.
На острові олігархів це звичне повсякденне життя. На острові олігархів більша частина політики буде фракційною, як у старому радянському політбюро, з одномоментним формуванням, руйнуванням альянсів і чистками окремих осіб. Для того, щоб зовнішня політика США була чимось іншим, ніж результатом олігархічних вподобань, необхідно, щоб на острові олігархів з'явилася американська фракція. Поки що її не видно. Можна сподіватися, що Марко Рубіо і Майк Волтс представлятимуть американські інтереси на острові олігархів. Трамп повинен буде усвідомити і захотіти змінити своє нинішнє підпорядковане становище і привести з собою когось іще. Трамп міг би легко перемогти Путіна в Україні, але для цього йому довелося порушити нинішню логіку і порядок олігархів і думати самостійно, а не повторювати російсько-південноафриканську лінію. Іншими словами, Джинджер доведеться зруйнувати чари професора і заявити про себе в боротьбі з Гілліганом і Шкіпером. Занадто велика натяжка для характеру Джинджер? Цілком імовірно. Олігархії нестабільні. У них є недоліки і слабкості, і вони можуть швидко розвалитися. Вони поступилися місцем демократії, але ми повинні бачити їх такими, якими вони є. Ми повинні бачити в олігархах не тільки егоїстів і непатріотів, а й просто смішних людей. Але те ж саме, що робить їх смішними, абсолютний егоцентризм, промовисті кліки, безглузда боротьба за нереальні речі робить їх смертельно небезпечними для інших. Вони вважаються, вони розважаються на шляху до влади. І це новий вид влади – міжнародна олігархія всередині американського капіталу. Якщо вони можуть розважатися на шляху до влади, то, можливо, ми зможемо розважатися хоча б для того, щоб прояснити ситуацію. Комедія може допомогти нам побачити трагедію. І ми маємо мислити і в категоріях інших жанрів. Наступного разу я спробую задіяти трошечки математики. Якщо ми хочемо передбачити, що станеться у 2025 році, було б корисніше уявити олігархів на острові, які починають в удаваній єдності, мріють про нездійснену російську мрію, сіють кривавий хаос, а потім їхня спільнота розпадається. Ось такі справи. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підпишіться на наш канал, якщо ви ще не підписані.